Це молода козуля, яку на залізничній колії поблизу вокзалу у Житомирі знайшла Ірина Анікеєва. Десь о 8 ранку, 3 січня, я йшла на роботу. От іменно перейшла залізничні колії і вже вийшла на цю дорогу. Йшла і вже побачила, що десь звідти із-за тих балок появилася оця тваринка. І вона вже мені йшла на зустріч. Я так теж пішла прямо по дорогі. Ми зустрілись, пересіклися з нею на дорозі. Я до неї заговорила, запитала, що ти тут робиш, малеча, таке, поговорила з нею. Іду помалесенько, далі оглядаюся, а вона теж розвернулася і пішла за мною. Іде за мною далі. Чую, що вона такі звуки видавала, що як ото мале дитя, що візьми мене. Ну і ми так помалесенько прийшли сюди до епіцентра, на парковку. Ми тако підійшли сюди прямо до службового входу. Я йду, і вона ззаду прийшла, і тако прямо у службовий вхід зайшла. І, ну, вже й там вона в нас походила трохи, для всіх це було диво велике. Потім ми почали дзвонити вже по зоозахисників. Ну, неділя, виходний день, ніхто трубки не подимає. Добре, що начальник у мене є, він позвонив через своїх знайомих, якось ми на цього єгеря вийшли. У нас є керівник Служби безпеки, Козловець Юрій Якович, і це він знайшов саме в такий період, вихідний день 3 числа після свят новорічних, знайшов цю людину. І ми передали цю тварину людині, яка відповідальна, яка знає, як поводиться з цими тваринами. Козулю до себе забрав житель села Мамрин Юрій Нетребенко. Чоловік помістив тварину у вольєр на своєму приватному об'їзді. Ну, я являюсь головою Мисливського рибальського спортивного клубу «Смолівський» з 2003 року. Ну, 17 років вже. Вранці, вчора мені телефонує товариш і каже, у нас козуля в епіцентрі. Я думаю, він шуткує. І мені скидає фотографію, каже, Юра, що зробити з нею? Ну, я вирішив все-таки її забрати. Ну, думаю, заберу і поки хай буде якийсь період побуде, там може чи хтось знайдеться, чи в зоопарк її відправимо, чи я. Я думаю, що вона була десь в обійсті, де її за нею дивилися, і вона дуже ручна. Тобто вона не з природи, не звідки, вона десь з якогось домашнього уюта, тому що вона ні хати не боїться, ні машини, нічого не боїться. Вона цьогорічка. Вона десь була в травні, народилася. Ви надали їй ім'я? Я дав їй Мася. О. Ну так, вона така, ну як Мася. Чим вона їсть? Маза. Я як привіз, ну я поставив зразу кукурузу, те, що ми в лісі кормимо звіря кукурузою, овес кукурузою, вона зразу почала їсти. Але якщо можливість буде її передати на зоопарк чи на якийсь там такий більше, то хай прийдуть, заберуть її, бо вона ручна. О. Вже в природу її випускати нема можливості, бо вона там пропаде. Мася. Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному. Ну, все, не буде.